Аж на 2 гривні більше тепер вартуватиме проїзд у Тальному. Тамтешня міська рада погодила новий тариф для перевізників і підвищила ціну квитка до 7 гривень. У Тальному пасажирів возять 5 автобусних маршрутів. Приватники запевняють, могли ціну не підвищувати, але так довелося пустити лише один автобус по місту. Усе через дорожчання пального. Додам, у Тальному проживає 14 тисяч осіб. Мікроавтобуси курсують у середньому один раз на годину. Про це пишуть вечірні Черкаси. Нині ж в обласному центрі найдешевше ціна на проїзд у міському транспорті – 4 гривні. У Шпулі-Умані – на 50 копійок вище. А в Каневі, Кам'янці та Смілі маршрутний тариф – 5 гривень. Більше новин у нашому традиційному огляді преси. У своє крісло повернувся городищенський лікар, якого минулоріч затримали на хабарі. Як інформував свого часу Генпрокурор України, медик вимагав у атовця 75 тисяч гривень за надання військовому інвалідності. Сам воїн служив у Нацгвардії, під час чого отримав тяжку травму хребта. Лікар пообіцяв пришвидшити отримання документів за винагороду. Після затримання його СБУ горе-медик вийшов під заставу у понад 100 тисяч гривень, йдеться в акценті. Тепер городищенські ветерани АТО збираються під стінами лікарні, аби зустріти поновленого лікаря. На обличчі – медичні маски з хабарними цінами. Нині ж підозрюваний перебуває на лікарняному. Надавали чоловікам сексуальні послуги у банно-оздоровчому комплексі. Три черкащанки, працюючи адміністраторками, організували нелегальний заробіток. Діяльність жінок викрила місцева прокуратура спільно з головним управлінням Національної поліції в Черкаській області, пишуть вечірні Черкаси. Феміда Соснівського суду засудила сутенерок до 5 років позбавлення волі та одночасно звільнила від відбування покарання з випробувальними термінами. На Черкащині стартував сезон мисливства на парнокопитних та хутрових диких тварин. Днями полювання визначено суботу і неділю. Триватиме сезон лову козуль, самок оленя плямистого та самок кабана до кінця грудня, а до фінішу січня – на зайці русака та самців оленя плямистого. До кінця лютого прийдешнього року можна полювати на лисицю та єнотоподібного собаку, пише «Нова доба». Знання, благодійність і розваги. На IT-вечірці в Черкасах збиратимуть кошти для кризового центру. Бізнесмени з IT-сфери доповідатимуть про майбутнє бізнесу, зокрема про співпрацю зі світовими компаніями та їхні вимоги до нашого бізнесу і команд. Також, як актуалізувати себе, аби співпрацювати з іноземними партнерами. Кошти з продажу квитків віддадуть на благодійність. Їх спрямують жінкам, які постраждали від насильства. Зокрема, облаштують кухонну зону у кризовому центрі. Про це повідомляє «Інфоміст». На конференції обіцяють невимушену атмосферу. Після доповідей спікерів планують автопаті, де гості зможуть поспілкуватися зі спікерами і випити кави. Вечірка відбудеться вже 9 листопада.